перехід по проспекту Правди нині Слобожанського нарешті розпочав свою роботу. На його зведення витратили 4 роки та 23 мільйони гривень з обласного бюджету. Наразі об'єкт передано на баланс міста, воно і опікуватиметься його подальшою експлуатацією. Заказчиком будівництва цього об'єкта являлась обласна адміністрація, тобто грошей з міського бюджету на його будівництво потрачено не було. По рішенню сесії цей об'єкт прийнятий нами на баланс. Сьогоднішнього дня ми його запускаємо. Пропускна спроможність наземного мосту 4,5 тисячі чоловік на годину. Це в півтора рази більше, ніж пропускає Дніпропетровський метрополітен. Удобні, звісно. Що ви говорите? Во-первых, ти не боїшся за себе, за свою життя. Во-вторых, ти спокійно переходиш, спокійно і внимательно. Чесно, якщо сравнивати з іншими країнами, то нічого особливого. Но мне кажется, что в нашем городе это уже хорошо, достижение какое-то. Прекрасно отношусь. Спасибо нашим властям, что наконец-то мы завершили это строительство и как бы идем в европейскую, как бы по европейскому уровню. Немножко. Обслуговування переходу покладено на комунальне підприємство «Дніпроавтомост». На це з міського бюджету виділено близько 100 тисяч на місяць. Це перше сооружение, ми як-то вперше з ним столкнулися, і для нас це нове. Паралельно ми готуємо документацію, не документацію, а інструкцію по його експлуатації. Численность зараз у нас теж... Планували одне кількість, на сьогоднішній день немножко кількість буде увеличуватися. Запланований спочатку демонтаж світлофорів вирішили поки відкласти, адже з'ясувалось, що перехід не призначений для інвалідів та матусь з колясками. Це все лише у планах. Слідуючим етапом на слідуючий рік у нас буде запроєктований окремий підйомник спеціально для людей на інвалідних колясках і для людей, у яких... ограниченные возможности. То есть этим проектом, к сожалению, поскольку он был разработан в 2011 году, это не было предусмотрено. Сейчас мы его допроектируем, сделаем два подъемника с каждой стороны. Щодо світлофорів, то вони поки працюватимуть, щоправда, дещо в іншому режимі. Зелене світло для пішоходів загорятиметься, але рідко. Олена Дроздова, Євген Дев'ятка, об'єктив, 27 канал. «Місце сили» – це слоган нового фестивалю «Порто-Франко Гогольфест». Його подіями Івано-Франківськ, майбутня культурна столиця України, житиме з 8 по 12 червня. Наразі ж організатори місцеві та столичні навідують і апробовують численні локації проведення мультидисциплінарного фесту, розташовані іноді в найнесподіваніших куточках прикарпатського міста. Неабияку енергію воно черпає з гір. Звідсіля й містика, притаманна зрештою й особистості та творчості самого Гоголя. Меседж цього фестивалю – це місце сили. Тобто ми кажемо про те, що зараз ми можемо зосередити сюди усі разом достатньо серйозний потенціал різних творчих людей, не тільки конкретно контенту, а от людей живих, які можуть приїхати сюди, побачити, відкрити для себе знову-таки це місто по-іншому, по-новому, через творчі процеси, через творчий продукт. І таким чином утворити тут постійний осередок творчого потенціалу. Два формати різних фестивалів – Франківськ. Порто-Франко, народженого 6 років тому, та київського Гогольфесту, що вперше стартував у 2007-му, поєднали в одну подію – цілковито нове явище, що вирізнятиметься кількістю та якістю своїх різноманітних заходів. Проводитимуть їх у певному порядку, щоб зацікавлені могли потрапити на все найважливіше, нічим не жертвуючи. З-поміж унікальних акцій – ніч особливої музики в фоє облмуздрамтеатру, підлогу якого встелять понад сотнею матраців. На них можна буде й подрімати. Вхід на подію зроблять безкоштовним, але за наявності неодмінного дрес-коду лише в піжамах. А це не піжамна вечірка, це музика Мортона Фельдмана. В цьому році йому 90 років. І це будуть грати музиканти з дуже класним складом. Це буде вібрафон, челеста, значить, струнні, рояль і арфа. Значить, це буде абсолютно інша музика. Вона триває 4,5 години один твір. Наприклад, тріо 4,5 години. Ще 3 години триває його квінтет. От ми хочемо цих два твори зіграти, починаючи там з 11-ї вечора. Чудернацьких вигадок у фестивальної команди чимало. Вони стосуються не лише академічної, але й альтернативної музики. Її представлятимуть багато нових українських і знаних закордонних гуртів. Ми зараз ведемо перемовини з взагалі американським актором, таким і музикантом. Це Джаред Лето. От, і в нас є великі надії на те, що він погодиться. Якщо не в цьому році, то можливо в наступному. Ну, тобто в нас зараз хороший з ним зв'язок.
Фестиваль «Порто-Франко» цього року поєднаний із «Гогольфестом» наступного, мріють організатори, може долучити до своєї команди, до прикладу, однодумців із угорського «Сігіту» чи іншого популярного європейського заходу подібного формату. У 2024 році ЮНЕСКО приділило культурну столицю Україна, культурна столиця Європи – Україна. І особисто ми хочемо, щоб це, от особисто ми хочемо, да, щоб це був Івано-Франківськ. Ми все зробимо для цього, ми знайшли місце сили. Оксана Квітнева, Віталій Савчук, телеканал 402. В 30-е годы Сухомлиновы жили в Харькове. Главу семьи, как хорошего специалиста, направили на Аляску восстанавливать метеорологическую станцию. Поехала с ним и жена. Именно там, практически на краю земли, в 1939 году появилась на свет наша героиня. Причем с ее рождением все было не так просто. На российской территории Аляски на тот момент условий принять роженицу не было, рассказывает Любовь Михайловна. Поэтому ее мать отправили на остров Крузенштерна, который относится к территории США. Получилось так, что там какой-то момент не было возможности родить, что-то было с непогодой. И меня на этот остров, какой-то там остров отправили, и на этом острове я родилась. Получилось, что я родилась в Америке. Вскоре после этого началась война, вспоминает женщина. Аляску она совсем не помнит, а вот события военных лет запечатлелись в детской памяти и остались навсегда. Знаю, что в 41-м, когда началась война, отца уже призвали на фронт, и мама осталась одна. Выехали в 42-м, ну, предположим. Ну, года два мы точно ехали. То немцы говорят нас, мама говорит, подвезут куда-то, то эти наши в другую сторону отвезут. И так вот туда-сюда ездили. И ехали очень долго, я помню, как мы ехали, это был ужас. Война, то во время, то за линией фронта, то отстали. Ну, в общем, вшивость, кушать нечего. Тот факт, что родилась на американской территории Аляски, Любовь Михайловна скрывала. Говорит, времена были такие. А ее мать и вовсе не разрешала поднимать эту тему. Лишь недавно женщина задумалась о странных перипетиях ее судьбы и даже написала письмо губернатору штата. К своему удивлению, получила от него ответ. Ваша история жизни с Малого Диамита до Одессы должна быть действительно захватывающей. Я надеюсь, вас ожидает благополучный исход в процессе получения фамильного свидетельства о рождении штата Аляска. Любовь Михайловна – педагог, она и сейчас продолжает работать в ВУЗе. В свободное время путешествовала с сыном, посетила многие страны. Но никогда не была там, где появилась на свет. И сегодня она мечтает туда отправиться. По всей вероятности, Любовь Михайловна Сухомлинова – единственная в Украине женщина, которая родилась в тот период на американской Аляске. Елітний позашляховик з непростими номерами припарковано просто посеред вулиці Соборної. Звична картина для вечірнього міста. Адже власникам джипів так ближче до недешевого ресторану дістатись. Здивування у натовпу перехожих викликало радше припаркований позаду «Пріус» нової поліції. Нам головне припинити порушення. Яким чином, що швидше буде? Ми зараз викликали рятувати. Вже за кілька хвилин знаходяться і водій, і власниця рейндж-ровера. З тим, що порушили, погоджуються, отримують штраф у кількасот гривень і прибирають автівку. Так само, як і ще з десяток водіїв, з якими поліціянти обмежилися усними попередженнями. Лучше, ніж поїздити. На підмогу рівненським копам на вулиці Нічного міста виїхали активісти дорожнього контролю та автомайдану, які мають досвід патрулювання міста ще з часів Революції Гідності. Посмотрим, наскільки, звісно, хватить нервів у сотрудників поліції, але вже хочу обратитися к тим, які будуть видіти. В першу чергу, ребята, треба поправити знаки в місті Ровно. У нас вони більша половина встановлена не по ГОСТу, розмітка не по ГОСТу, тому штрафувати за це людей, ну я не знаю, як у вас вийде. На остановці, де немає знака зупинки транспортного засобу, а є тільки табличка, указывающая прорух этих транспортных засобов. Поэтому наведите, пожалуйста, порядок в нашем городе с разметкой и со знаками, а потом будем общаться уже про притягивание до административности. Вот такой настрой. Перші дні вулиці міста патрулюють вже досвідчені копи з сусідніх областей та столиці. Результати своєї роботи, кажуть, стали видимі вже у перші кілька годин патрулювання. Місто вражає, навіть від першої появи вже патрульних на вулицях стало набагато менше порушень, навіть те саме знак 34, зупинка з порушенням менше стало. Ну, будемо надіятися на позитивну тенденцію, що дійсно порушень буде менше і, звичайно, ми працюємо і по охороні громадського порядку, тобто
розпиття, алкогольні напої, куріння в громадських місцях. Тобто будемо працювати, будемо хлопцям допомагати. Хлопці будуть приймати наш досвід. Надовго визволені сюди прикомандировані? Це вже як вирішить керівництво наше. Вже під ранок у поле зору копів потрапляє компанія молодиків, частина з яких одягнена у військові однострої. Просто посеред вулиці чоловіки розпивають оковиту і ведуть себе надто гучно. Зараз просто зупинилась група людей, що шуміла на перехресті, звернули увагу і зупинились. Але діалогу з ватагою вояків на підпитку у копів так і не склалося. Перші спробували зчинити бійку, другі викликали підмогу. Вже за лічені хвилини на місці конфлікту з вояками одразу 5 екіпажів нової поліції. На руках двох найагресивніших дебоширів защібаються кайданки. Решту садять на таксі і відправляють на полігон, звідки чоловіки і приїхали до Рівного. От я для камери хочу сказати, що, коротше, реально я самовольно хотів йти, а мені наушники надягнули. Сідайте, будь ласка, в автомобіль обережно, не так із головою. Яка культура, єбісь! Ані кайданки на зап'ястях, ані доставлення до наркодиспансеру не вгамували чоловіка. Я перед камерами говорю, згідно статті, я відмовляюся, дуть трубку, а мене працівники поліції заставляють. Ні, ні, пішли. Ні. Я сказав, що зовсім. Ні, я не буду. Вже у міськвідділку на хуліганів, що назвались військовими, склали адмінматеріали, які скерують до суду та військової служби правопорядку. Самі військові пояснили масові поєтики по всьому місту тим, що саме цього дня отримали заробітну платню і хочуть розслабитися перед відправкою на схід. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного. У Почаєві відкрили поліцейську станцію. Працюватимуть там 8 поліцейських. З них – група швидкого реагування, працівники карного розшуку та дільничі інспектори. Така станція буде обслуговувати Почаїв та 20 навколишніх населених пунктів. До моменту реформування МВС України найближчий відділок правоохоронних органів був у Кременці. Добиратися на виклик у найвіддаленіше село доводилося більше години. Наразі поліцейські зможуть швидше реагувати і прибути на подію за 20 хвилин. В головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області кажуть, що програмою «Поліцейська станція» охоплені 19 населених пунктів Тернопільщини. Уже працюють такі відділення у Золотому Потоці та Вишнівці. Готові до відкриття поліцейської станції у Скалоті та Байківцях. Це 8-10 поліцейських на базі об'єднаних громад, 1-2 кабінети, 3. Ну, Почаєві набагато краще, бо в нас є свій стаціонарний відділ, де ми можемо це облаштувати. Швидке реагування на події, допомога потерпілим, швидкий виїзд на місце події і фіксація, допомога людям. Вже при необхідності тоді вже ми зможемо підтягувати такі сили, як слідчі, експертів, інші підрозділи, які можуть реагувати. На поліцейській станції є всі необхідні умови для праці, є службові кабінети, є кімнати прийому громадян. Особливість міста в тому, що тут побудована Почаївська лавра, а це постійний плин туристів та паломників, що потребує посиленої уваги зі сторони правоохоронних органів. На відкриття поліцейської станції у Почаїв приїхала голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Прибула почесна гостя не з порожніми руками. Новоутвореним поліцейським станціям Почаєва, Скали та Байківців надали 3 нових автомобілі марки Renault Duster. Я знаю, что тут собирается очень много туристов, потому что у вас тут рядом замечательная, красивая лавра. И я очень уверена и надеюсь, что вот эта полицейская станция поможет охранять правопорядок. И еще хочу добавить, что мы сегодня приехали, не одни, приехали, хотим вручить 3 машины. Это Renault Duster, новые машины, которые поможет отреагировать тоже на правонарушение. Очільник області каже, така подія – ще один крок до процесу децентралізації влади. Першочерговим завданням ми поставили собі це якраз завдання утворення в тих територіальних громадах, котрі зараз є, станцій, поліцейських станцій, яких завдання буде створити умови безпеки проживання і перебування на цій території жителям відповідних громад. Ще у
2014 році, згідно обіцянок чиновників, у Чернівцях мав з'явитись перинатальний центр. Та наразі там навіть не проводяться роботи по реконструкції. Чиновники, депутати, медики провели спеціальну нараду, аби змінити цю невтішну ситуацію на краще. Наразі тут навіть не проводяться роботи з реконструкції, хоча чиновники обіцяли, що у 2014 році завершити перинатальний центр. Через це нелегко і лікарям, і породілям, зізнаються медики. Пологовий будинок перенесений для функціонування в міську клінічну дитячу лікарню. Хоча будівля нова, хоча будівля тепла, але ця будівля не пристосована для функціонування ні пологового будинку, ні перинатального центру. Наші пацієнти із-за відсутності, будемо так казати, на сьогоднішній день того запланованого перинатального центру, ущемлені в деякій мірі в умовах перебування. Аби змінити ситуацію на краще, медики, чиновники та депутати провели нараду саме для того, аби обговорити питання відновлення робіт з реконструкції будівлі міського пологового будинку номер 1 під перинатальний центр. Упродовж цих 2 років кошти з державного бюджету не виділялися. Тому, власне, вчора таке спільне засідання, спільна робоча група намагалися іще раз обговорити цю нагальну потребу, яка на сьогоднішній день є основною соціальною проблемою у нашому краї. Оскільки роботи не проводяться через брак коштів, а саме, за словами головного медика області, на добудову корпусу необхідно понад 100 мільйонів гривень. Найперше медики і депутати зголосилися клопотати про виділення грошей. Пошук коштів і, власне, клопотання, знову ж таки, перед керівництвом держави, перед президентом, прем'єр-міністром України щодо виділення коштів з державного бюджету України. Лікарям та породілям міського клінічного пологового будинку номер 1 бракує не лише місця, а й обладнання. Натомість дороговартісне обладнання, яке придбали для перинатального центру, наразі простоює на складах. Під час спеціальної наради дехто з її учасників запропонував передати його медичним закладам, адже в тому є потреба. Та виявилось, що зробити це неможливо, бо в документації вказане цільове призначення. Зверталися до вищого керівництва нашої держави щодо можливості використання цього обладнання в базовому закладі для обласного перинатального центру, тобто саме в міському клінічному пологовому будинку номер 1. Так як ми не отримали відповіді, яка би однозначно це нам зазначила. Тепер медики, депутати, чиновники і найперше породілі, які прагнуть народжувати малюків у відповідних умовах, чекатимуть на відповідь столичних владників. І щойно її отримають, пообіцяли повідомити нас. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Відкриття туристичного сезону у Чернігові продовжилось біля Катерининського храму. Гостей міста та чернігівців зустрічали справжні козаки. Як годиться, за українською традицією гостей зустрічали хлібом сіллю. Козацьке містечко розмістилось на майданчику біля Катерининського храму. І не дивно, адже церква була збудована на кошти козаків в пам'ять про героїзм Чернігівського полку і його гетьмана Лизогуба. Сьогодні ж їх достойні нащадки відроджують українські традиції. Пригощали всіх на святі і справжнім козацьким кулішем. Готував кашу кухар, він же і коваль у козацькому таборі, за рецептом свого діда. Древній козацький рецепт, дуже простий, дуже ситний. Тут пшено, картошка, зажарка з сала, морковка, цибуля. Куліш добре смакував гостям міста, а до каші і погарячіше – медовуха за старовинним рецептом. Очень красивый у вас город, очень гостеприимный, всегда здесь хорошо принимают, вот, очень вкусное угощение. Спасибо большое, очень колоритные ребята, казаки ваши, раздают его, спасибо большое. Смакую. Дуже смачний куліш, дуже гостинний Чернігів. Дякую вам, наснаги вам подальшому розвивати туристичну галузь. Спробували смаколики від козаків і мер міста та губернатор області. Куліш не коштував цього року, бо тримаю пост. От, ще до 1 травня лишилось трошки підтримати. От, але чарочку покоштував. У нас дуже чудова і багата область на
різні туристичні і історичні взагалі комплекси. І, на превеликий жаль, навіть, ну, якщо не говорити про гостей, дуже багато наших жителів міста, багато в деяких місцях не були. Дуже класний куліш, сподіваюся, що класна хреновуха, але не вдалося свиштувати. Ми всі запрошуємо до нашого гостинного міста Красення Чернігова. Всі будемо радіти кожному туристу, будемо намагатися, щоб місто було прибране, охайне. Це буде намагатися робити комунальні служби. Чернігівці намагатимуться посміхатися, бути толерантними і створити таку ауру, яка б приваблювала до себе людину, кожного туриста, повертатися вдруге і втретє. А у підніжжя храму козаки влаштували кінне свято. Показували неабиякі трюки на конях. Все свідоме життя, еліта українська – це козаки. Вони, ну, козаки, косаки по-різному називають, тобто по-різному можна трактувати. Дуже багато сьогодні втрачено в нашому культурному середовищі, але якщо є терпіння, любов і бажання, то все абсолютно реально. Козацьке містечко працювало у Чернігові в день відкриття туристичного сезону до пізнього вечора. Мітинг вшанування пам'яті Володимира Рибака вже посмертно нагородженого званням Героя України починають з гімну країни. Громадські активісти, містяни, представники обласної та міської влади зібралися на мітинг пам'яті. Два роки тому, 17 квітня, горлівський депутат був викрадений бойовиками та закатований через спробу встановити український прапор на адмінбудівлі у рідному місті. В цей страшний час показує, що в Україні є вірні сини. І от саме отакі люди, отакі герої дають впевненості в тому, що Україна була, є і буде. Завжди будемо пам'ятати його героїчний вчинок. Давайте сьогодні вшануємо пам'ять не тільки Володимира Рибака, але й всіх героїв, які тоді у квітні 2014 року одним із перших віддали своє життя за цілісність України. Володимир Рибак – лицар сучасної України. Своїм прикладом він продемонстрував всьому світові, що українці незламні. 22 квітня у річці Казени-Торець знайшли тіло Володимира Рибака та ще тіла двох студентів зі слідами тортур. Тіла Володимира Рибака та київського студента Юрія Поправка зі слідами тортур були знайдені в річці Казени-Торець під Слов'янськом. Пізніше там було знайдено і тіло ще одного хлопця, товариша Юрія, з яким він був разом в Києві на Майдані під час Революції Гідності, Юрія Дяковського. Олег Зонтов був знайомий з Володимиром Рибаком. Каже, чоловік відрізнявся рішучістю. Володя відрізнявся іменно своєю такою принципіальністю і жорсткістю в відстоюванні інтересів. Тому, мабуть, він і став першим. В той момент я зрозумів, що це точка невозврата, тому що або смерть, або перемога. Настоятель храму Андрія Первозваного відслужив панахіду. Пам'ять загиблого вшанували хвилиною мовчання. Потім всі присутні поклали квіти до меморіальної дошки Володимиру Рибаку. Ми відбули минулого року, коли було відкриття меморіальної дошки. Ми сюди приходили для того, щоб вшанувати пам'ять людини, яка загинула за Україну. Сьогодні прийшли на річницю. Чоловік віддав свою життя героїчно, сражаясь вже не в рядах бойових АТО, а непосредственно як громадянин України. Він виконав свій долг перед Отечеством і за це він був замучен і погиб. Молодежь хочет попробовать себя в Европе, а если у них нет денег на старт, то это облегчит уже их начальные условия. Пусть попробуют, это для опыта полезно. Попробуют в другой стране, заведут новое знакомство и связь, а потом вернутся сюда и попробуют уже в Украине построить весь тот позитивный опыт, который они приобретут в Европе. Конечно, важно. Так нам будет легче ездить по странам, да, что-то, ну, легче будет в любом случае, потому что как бы ближе к Европе будем, и легче будет ездить куда-то по странам, познавать мир.
Ну, конечно, можно будет ездить, ну, на работу заранее, потому что в Украине работы нету, не было и не будет, это понятно, потому что с нашими властями, ну, все будет только хуже. А в принципе, ну, можно, если было бы безвизовый режим, конечно, было бы намного проще и интереснее. Просто взял билет и поехал себе работать. Какая разница? Кто хочет поехать, он и так поедет. Оформив визу. Зачем это вообще было городить огород весь? Чтобы страну опустить. Если я хочу поехать, я заплачу $35 и поеду. Если у меня есть деньги на поездку. Багато дуже тяганини з документами, з оформленням. Я считаю, что лучше хай буде безвізове. Я думаю, скоріше все вплине, тому що я зможу більше подорожувати по країнам і не треба буде, можна сказати, витрачати грошей на візу. Але знаєте, з іншого боку, це трохи погано, бо тоді в Україні не лишиться українці, всі повиїжджають, і це як буде перенаселення там. Я би хотіла, бо так як я люблю подорожувати, то безвізовий режим було б краще для мене. А щодо інших людей, я так не знаю. Чесно, я не знаю, але було б круто, якби був би безвізовий режим. По-перше, не треба, не буде багато клопоту, щоб робити, ходи, мати папери, все, а то зразу поїхав в іншу країну і все так. Ну, робота така, тренуємо дітей, і буде легше їздити десь на змагання за кордон, їздити, досвіду набратися, дітям показати світ. Плине і дуже. Ми його очікуємо. Хочемо мандрувати, подорожувати, подивитися, як люди живуть. Українці масово не вийдуть, ніколи. Вони свою землю люблять, свій народ, свої дерева, свої ліси, але подивитися, як люди, то дуже цікаво. Ні, тому що я не планую виїжджати з цієї країни. Для того, щоб мандрувати, треба добре заробляти. Поки що не настільки добре заробляю, щоб міг собі дозволити мандрувати. В принципі, вплинув би. Так як я хочу з дітьми подорожувати, їздила би без візи. Чоловік би їхав на роботу, якщо треба без візи. Так приходиться робити візу. Все рівно, чи з візою, чи без візи, все рівно масово виїжджають. Так що воно не, як кажуть, немає різниці. Важливо, напевно, тому що відкрилися б кордони більше для людей. Люди мали би більше доступ в світ, Європу і не тільки. Наприклад, суто для мене це дуже велику роль грає. По-перше, тому що я вже давним-давно хочу виїхати звідси, бо тут, ну, нереально жити, нереально заробляти на життя, навіть, я скажу, для самого себе. А якщо є сім'я, то це дуже трудно. Спрощення в документації, в першу чергу. Ну і також, звичайно, можливість без проблем пересуватися по країнам, ну і виїжджати, звичайно, за межі України, в інші країни. Я вже нікуди не поїду. Мені вже 69 років, то мені одинаково. Для мене зовсім неважливо, скажімо так. Я не маю можливості їздити за кордон, тому для мене це неможливо. Ну, неважливо. Ну, я думаю, так як ми маємо бажання приєднатися до Європи, то це дуже важливе рішення для України. І, ну, я думаю, що наші люди з тим, що вони будуть більше виїжджати за кордон, будуть бачити і долучатись до європейських цінностей. Ну, і це буде способствувати інтеграції України в європейську спільноту. Але думаю, що це на краще. Важливо. Я хочу подорожувати з дитиною, Європою. Не платити кошти за це. Для мене дуже важливо, тому що я хочу їздити по світу, подорожувати, хочу, щоб мої діти їздили, навчалися в країнах, можливо, в Україні, можливо, не в Україні. Дуже важливо. Дуже важливо. Хто хоче їхати, хай їдуть безвізово. Я підтримую. Хочу, щоб можна було без віз їхати. Якось назбираю, хоч я на пенсії, але ж я думаю, що можна буде поїхати, хоч ближні зарубіжжя, в смислі в Литву, там в Польщу. Для мене, я не думаю, що для мене це має бути важливо. Коштів, щоб подорожувати, я не маю, тому що гроші, які я заробляю, мені навіть не вистачає на прожиття. Так,
для гідного прожиття, скажімо так. Їздити подорожувати, я думаю, що безвізовий режим буде тільки для туристів. Це не буде просто так. Я не думаю, що це просто так буде взяв паспорт і поїхав. Я думаю, що буде багато всяких заморочок, скажімо так, запрошення, бумаги, якісь довідки.